Щойно таке бачив. Але не про це. Сьогодні відео про офігенні слова в кримсько-татарській мові. Amazing. Так куш. Чик-чик балабан. Єль канат. Подай, будь ласка, гарбузик. Дякую. Аккуш. Байкуш. Оце ще люблю. Учансу. Кайф. Кримсько-татарською кейф, до речі. Дуже гарно. Кейф. Кейф. Күнәйлән. Күнәйлән. Та-да-да-ті-да-да-ті-да-да-тай. Балкурт. Їжа. Приміщення. Їжищення. Ашхані. Кёрстян. А як вам акбардак? А ще акбаш. На ромашку також кажуть. А як кап? Закривачка. А як машина? Ну, це, в принципі, як на гуляй нога схожа. Тільки нога-машина. А теж курт. А ти знаєш, до речі, як дельфін кримсько-татарською? Юнус Балага. Пам'ятаєте такого персонажа? Йона, його з'їла велика риба. Ну то от десь ця риба кит, а у нас виходить ця риба дельфін. Голова хворів, відео пізно писав. Ну і закінчимо логічно. Дев'якушу. Хотів квіти взяти в руки. Взяв рибу. Це мало в кадрі бути. Це вам. Коришкенді. Лютфен абоне оунас. Як називаються такі слова, які складаються з двох? Чувак склав селедку, щоб вона жила.